Друзі, 2020 – це означає, що ми повертаємося до обговорення, повертаємося до ефіру. Нагадую, в студії працює Владислав Новіков, поза кадром працює вся команда 24-го каналу. Дякую, що ви, друзі, з нами. Дякую, що отримуєте інформацію саме з нашою допомогою. Обов'язково також підписуйтесь на наш телеграм-канал. QR-код зараз побачите на своєму екрані. І також знайдіть, будь ласка, нас на YouTube. Там ви зможете на нас, по-перше, підписатися, а по-друге і третє – отримати свіжу інформацію, свіжу аналітику і свіжі новини. Тож, пропоную продовжити говорити. Різні теми ми з вами тут обговорюємо ввечері. Бувають вони складні, бувають вони прості, бувають вони зі знаком плюс і зі знаком мінус. Говоримо про все максимально об'єктивно. І зараз хотів би почати цю ефірну годину з новини від видання The Economist, який оцінив втрати сил оборони України у війні з Росією. Тож, від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну могли загинути щонайменше 60 тисяч українських військових. Ще 400 тисяч дістали важкі поранення і більше не можуть воювати, пише видання The Economist із посиланням на звіти розвідок аналітиків і чиновників. Видання підкреслює, що цифри дуже важко перевірити незалежно. Оцінки базуються на даних зі звітів розвідувальних агентств, посадових осіб Міністерства оборони, дослідників і розвідданих із відкритих джерел, які просочилися або були опубліковані. Зазначені втрати, ймовірно, не включають зниклих безвісти солдатів, вказує The Economist. Також аналітики посилаються на дані сайту UALOS, який стверджує, що з 24 лютого 2022 року загинуло щонайменше 60 435 українських солдатів. Згідно з підрахунками, понад 0,5% довоєнного населення України, чоловіків боєздатного віку 18-49 років, було вбито внаслідок вторгнення РФ. Точної інформації немає ні у кого, і в цьому виданні також будуть про це зазначати, але пишуть у Economist, що ці дані не вважають, що вони зазначені як вичерпні, і припускають, що реальні цифри можуть бути ще більшими. Цитую, якщо припустити, що від 6 до 8 українських солдатів отримують важкі поранення на кожного вбитого в бою, то майже один із 20 чоловік боєздатного віку гине або занадто серйозно поранений, щоб продовжувати битися, йдеться в матеріалі. Щодо втрат військ країни-агресора, то за оцінкою видання The Economist, опублікованої в липні 24-му році, загинуло близько 106 тисяч російських окупантів. Видання зазначає, що дані про українські втрати зібрати складніше, оскільки союзники неохоче надають оцінки. Кількість загиблих з обох сторін перевищила кількість жертв серед солдатів у війнах у В'єтнамі та Кореї разом узятих. Оцінки втрат у війні РФ проти України швидко наближаються до втрат США у Другій світовій війні. А російські втрати в Україні перевищили загальну кількість загиблих солдатів РФ за всі війни країни з 1945 року разом узяті. Зазначені оцінки The Economist не включають дані про мирних жителів, кількість загиблих, серед яких сягає кількох десятків тисяч. Згідно з даними Генштабу ЗСУ, на 27 листопада країна-агресор із 24 лютого 2022 року втратила в Україні приблизно 700 тисяч військових убитими і пораненими. Близько 1500 із них за останню добу. У лютому 2024 році президент України Володимир Зеленський вперше озвучив безповоротні втрати України на рівні 31 тисячі військових. Приносимо співчуття всім, хто втратив своїх близьких на цій війні, як військові, так і цивільні. Всі ми страждаємо від росіян, тому, друзі, давайте триматися разом, будь ласка. Це складно, цей розпач, він роз'їдає зсередини, але потрібно триматися, потрібно триматися. Також, друзі, нагадую про те, що свою лють, свої емоції можна конвертувати в донат. Ця допомога, вона
важлива, ви знаєте це, ви знаєте, чому це важливо. Це може зберегти чиєсь життя і наблизити перемогу. Тож, будь ласка, за допомогою 24-го каналу ви можете це зробити. Ці важкі новини про втрати, ми точно не знаємо, це видання «Економіст» пише, але ми розуміємо, що втрати є і що втрати можуть бути суттєвими. Тому, друзі, давайте всі згуртовуватись довкола мети, довкола того, аби зберегти життя наших військових, ви можете допомогти. Також, друзі, перед тим, як перейдемо до обговорення з експертом, з політологом, як я вам і обіцяв, є, до речі, цікаві новини. Та новина, про яку ми з вами казали в першій годині, яка стосується ймовірного призначення щодо спецпосланника з Сполучених Штатів по війні Росії проти України, от якраз таки вже тут оновлена інформація, і ми вже точно можемо сказати, а хто ж саме є ця людина. Але ми трошки інтригу збережемо і будемо говорити вже з експертом, який нам досить детально допоможе розібратися в тому, а що це для нас означає. Бо саме ці призначення, саме конкретика, вона допомагає зрозуміти вектор. Вектор той, який хоче розвинути Трамп. Знову ж таки, в першій годині говорив про оточення Трампа, яке говорить, казано що і будь-що, і що на це не потрібно звертати увагу. Так от, на що потрібно звертати увагу, так це на ці призначення. До чого вони і яке буде майбутнє? Спробуємо все ж таки дати відповідь на це складне запитання. Ще одна непроста новина щодо економіки. Долар другий день поспіль б'є, так би мовити, рекорди. НБУ підвищив офіційний курс до максимуму. Офіційний курс на 28 листопада 2024 року встановлено на такому рівні 41 гривня 60 копійок за 1 долар. Попередній максимум було зафіксовано 27 листопада, 41,5 гривень за долар. З початку року курс зріс на 9,5%. Офіційний курс євро становитиме 43,8 гривень за 1 євро. Як зазначають аналітики компанії ICU, ключовий тиск на валютний ринок чинить підвищений попит на валютному в розрядному сегменті. Цитата. Ми очікуємо, що НБУ може поступово послаблювати курс гривні до кінця року, принаймні до 42 гривень за долар, прогнозують аналітики. З жовтня минулого року в Україні діє режим керованої гнучкості курсу, згідно з яким НБУ враховує ринкові тенденції, але покриває структурний дефіцит на валютному ринку зі своїх резервів. За результатами торгів на Міжбанку НБУ встановлює курс. МВФ вважає такий курс де-факто фіксованим. Нагадаю також, що Україна отримала 4,8 мільярда доларів від Світового банку в рамках проєкту PIS. Про це повідомив у Телеграм прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Це найбільший в історії банку інвестиційний проєкт, започаткований для підтримки нашої держави в реалізації реформ соціальної та освітньої сфери, охорони здоров'я, агровиробників, а також проєктів відновлення, зазначив Шмигаль. Прем'єр зазначив, що загалом за час повномасштабної війни через механізми Світового банку було залучено майже 50 мільярдів доларів. Надзвичайно вдячні Сполученим Штатам і партнерам з розвитку, які фінансують допомогу в рамках проєкту PIS-SIS, підсумував він. У свою чергу, народний депутат України Ярослав Железняк з цього приводу зазначив: «Просто нагадаю, що це гроші, які були прив'язані до двох реформ – реформа митниці, реформа Рахункової палати. Радий був провести деяких наших топ-чиновників через усі стадії сприйняття неминучого за цими реформами. Заперечення, гнів, торг, їхнє улюблене, депресія, прийняття, захват. ПС – із квітневого пакета гроші фінансової підтримки ми вибрали вже все. Далі – грант від J7. Ну і тим часом нардеп від «Слуги народу» висунув Трампа на Нобелівську премію миру і пояснив чому. Народний депутат від партії «Слуга народу», голова Комітету Верховної Ради з питань зовнішньої політики та міжпарламентського співробітництва Олександр Мережко висунув кандидатуру обраного президента Трампа на здобуття Нобелівської премії миру у 2025 році. Пряма мова. Я підписав листа,
про номінування Дональда Трампа на Нобелівську премію миру не тільки як депутат, а й як професор права, оскільки професори також можуть за правилами Нобелівського комітету номінувати претендентів. За словами депутата, він висунув Трампа за його дипломатичні здобутки під час попередньої президентської каденції, посилення військової спроможності України та з надією на те, що план Трампа із встановлення миру у Європі базуватиметься на міжнародному праві. Насамперед, під час своєї першої президентської каденції Дональд Трамп сприяв укладенню так званих угод Авраама. Це ті угоди, які посилили мир на Близькому Сході і сприяли стабільності у цьому регіоні в цілому. Це, я вважаю, дуже суттєве дипломатичне досягнення Дональда Трампа як президента. По-друге, на мою думку, він зробив значний внесок у боротьбу з російською агресією і посилив військові спроможності України. По суті, Трамп став першим президентом Сполучених Штатів, який почав надавати військово-технічну допомогу Україні, пояснив своє рішення Мережко. Мовляв, саме за часів адміністрації Трампа Україна почала отримувати ПТРК «Джавелін», і ця підтримка допомогла у захисті після початку повномасштабної агресії Росії. Також Трамп, на думку нардепа, посилив коаліцію держав, спрямовану на захист України проти російської агресії. Він виступав проти побудови «Північного потоку-2», проєкту, який, на жаль, просувала тоді Німеччина. Крім того, Мережко відзначив і плани Трампа досягти справедливого миру в Україні. Мовляв, судячи з виступів і заяв Трампа, у нього є плани на те, щоб досягти миру в Європі. Ми ще не знаємо його конкретних планів, але я сподіваюся, що він буде спиратися на міжнародне право, тобто що це не буде умиротворення агресора за рахунок України, а навпаки, що це буде саме справедливий мир, який базується на міжнародному праві, переконаний Мережко. Нардеп підкреслив, що для України важливо, щоб мирні ініціативи Трампа не порушували принципи міжнародного права. Наприклад, повагу до територіальної цілісності України, її суверенітету і, звісно, принцип невикористування сили у міжнародних відносинах. Акцентував слуга народу. Новина хороша в умовах того, що Трамп все ж таки прийде до влади, але, як то кажуть, дорога ложка до обіду. Щось достатньо довго в собі виношував цей план цей народний депутат. Ну, добре, що все ж таки такий реверанс був зроблений, і дійсно є певна логіка, але зауважу, що важливо не прагнення Трампа до миру в Європі, а все ж таки на яких умовах Трамп прагне миру в Європі. Це дуже важливо. Тож, давайте поспілкуємось, як і зазначав, з професіоналом Володимир Фесенко, політолог з нами на зв'язку. Пане Володимире, бажаю здоров'я. Вітаю вас. От перед нашою розмовою Sky News пише, що Дональд Трамп обрав колишнього генерала Кіта Келога своїм спецпредставником з питань України по Росії. І от по цим назначенням ми з вами зазвичай і робимо аналіз майбутнього, те, що буде. Не на заяви Ілона Маска або близького оточення Трампа, а все ж таки по призначенням. Так от, людина поважного віку, займала певну посаду, робила певні речі. От хотілося б вашу оцінку цьому. І що ж все ж таки очікувати? Про що говорить це назначення? Ну, дивіться, я, може, щось я пропустив, але я читав, що поки це одна з кандидатур. Sky News пише, що вже... Sky News. От коли сам Трамп про це скаже, тоді це буде новиною. Тоді це будемо оцінювати як рішення Трампа. Те, що з'являється в засобах масової інформації, не є остаточним рішенням. Я вам скажу, скільки вже кандидатур називали. Оця кандидатура... Вибачте, пане Володимире, Суспільне тепер вже повідомляє з посиланням на Трампа у соцмережі самого... Є Трамп, так? Да. А якщо є Трамп, тоді все, тоді вже добре. Тому що перед цим називали... Тому так. Да. Чотири кандидатури різні, да. Якщо сказав сам Трамп, тоді добре. Тоді це вже треба сприймати як вже рішення, у всякому разі поки що таке, можливо, неофіційне, але вже рішення самого Трампа. Тому що дуже важлива пряма мова самого Трампа. От просто для порівняння я зверну увагу. Пане, дивіться. Вибачте, ще раз вас перерву, тому що, як ви сказали, пряма мова важлива. Пряму мову можу зачитати. От прямо з вами буду це робити.
Кіт провів видатну кар'єру у військовій та бізнесовій сферах, зокрема, працював на дуже важливих посадах у сфері національної безпеки в моїй першій адміністрації. Він був зі мною з самого початку. Разом ми забезпечимо мир силою та зробимо з Америки та світу знову безпечною. Ось так. Ну, да, от важливо, що це пряма мова Трампа. Чому я на це звертаю увагу? Тому що, дивіться, дуже багато інформації від радників, помічників, іноді від прес-секретаря Трампа. Сам Трамп в більшості випадків не дає жодної конкретики, наприклад, щодо того, коли, як розпочнуться переговори про завершення війни в Україні, на яких умовах вони будуть вестися, чи є плани, які... якісь конкретні позиції цього плану щодо завершення війни між Росією і Україною. Да, а ситуація така, що зараз що саме Трамп буде вирішувати. І от коли йдеться про кадрові ініціативи, то, звичайно, якщо сам Трамп про це каже, тоді да, це треба сприймати. Хоча вже є випадки, як мінімум один такий показовий випадок по кандидатурі міністра юстиції генпрокурора США, коли, ну, скажімо так, Трамп висунув кандидатуру, а потім довелося її відкликати. Але в даному випадку кандидатура, на мій погляд, достатньо професійна людина, яка знається на питаннях національної і міжнародної безпеки. Традиційно вже проявляються принципи відданості Трампу. От це просто головний принцип зараз. В будь-яких призначеннях Трампа на першому місці особиста лояльність Трампу. Чому знов-таки це важливо? Тому що всі рішення, принципові, ключові рішення за Трампом. Люди, яких він пропонує на ті чи інші посади, вони можуть пропонувати свої ідеї, пропозиції, але будуть це робити, коли Трамп ухвалить. За ним буде остаточне слово. І у нас це теж зрозуміло, про це навіть сказав президент Зеленський в одній з своїх заяв, що він буде орієнтуватися на особисте спілкування з Трампом і саме на позицію Трампа, а не на заяви його помічників, радників, людей з його оточення і так далі. Поки що кандидатура виглядає як достатньо професійна, компетентна, але не будемо поспішати з висновками. Будемо дивитися на конкретні дії, заяви цієї людини, ну а потім вже будемо робити вже певні оцінки, як буде розвиватися цей процес. Але це краще, ніж людина, яка не має компетентності в питаннях безпеки, в питаннях переговорів. Тут же все ж таки є певний досвід і певний, скажімо так, професійний багаж. Оце важливо. Але щодо самих переговорів, я думаю, поки що команда Трампа буде визначатися, коли, як вони будуть відбуватися. Ну і от ви згадували про ініціативу про висування на Нобелівську премію. Так. Ну, очевидно, що з боку українського керівництва це певна і стратегія, і тактика. Зараз створюється такий, я б сказав, ґрунт для оптимальних контактів з самим президентом Трампом, майбутнім 47-м президентом США, і одночасно з його командою. І от ця ідея, ця ініціатива, вона підтверджує чутки. Я, до речі, про це вже неодноразово казав раніше, що Трамп, за різними даними, дуже хоче стати Нобелівським лауреатом миру. І наші вирішили теж, скажімо так, використати це в своїх інтересах. На мій погляд, якщо так от оцінювати не з точки зору роботи з Трампом і його оточенням, тут я якраз, ну, скажімо так, допускаю можливість таких дій. Це жест. Жест теж лояльності, жест конструктивності, готовності співпрацювати, вітання мирних ініціатив Трампа, але за умов, якщо він буде враховувати інтереси України. В цьому сенсі, я думаю, що це такі кроки можливі. Знов-таки, враховуючи психологію і політичну специфіку Трампа. Але в той же час, от вже так трошки відстороняюсь від інтересів нашої держави в стосунках з Трампом, скажу свою особисту думку просто як політолог. Я свого часу критикував номінування Обами на Нобелівську премію миру і те, що йому дали авансом цю премію. Коли він нічого не зробив. От він тільки став президентом, і відразу з'явилася ініціатива
надати йому Нобелівську премію миру тільки за його ініціативу, за його бажання, за його прагнення. Ну і дали цю премію. Але чи сприяв насправді Обама миру? Що ми побачили по факту, на превеликий жаль, наслідки були прямо протилежні. І на Близькому Сході, щодо Іраку, щодо Афганістану, ну там вже наступники Обами, і от проблеми, які виявились там вже, і, до речі, Трамп приймав рішення про виведення американських військ з Афганістану, нібито теж мирна ініціатива. Реалізував це Байден, але як реалізував, ми це бачили, і, на жаль, це нашкодило авторитету і США, і певною мірою, це не головна причина, але певною мірою це спонукало Путіна і до початку війни проти України, тому що Путін вирішив після Афганістану, що США дуже слабкі, раз так тікають з Афганістану. І от для мене важливо, щоб зараз все ж таки, ну скажімо так, не поспішати з номінуванням на премію миру. Це моя особиста думка. Хай з боку української держави, окремих посадових осіб такі ініціативи просуваються. Для тактики переговорів це непогано в стосунках з Трампом. Але робити висновки, чи варто вже давати Трампу Нобелівську премію миру, я думаю, що про це треба робити рішення, якщо вдасться Трампу завершити війну між Росією і Україною. І якщо ця війна завершиться не на умовах Росії. Mm. От тоді, да, тоді це можна розглядати. А поки що це такий аванс, ну і з боку України це такий тактичний хід. Ну і ще одну ремарку зроблю. Так. Це вже не нас стосується, а деяких інших людей. Подивимося, як воно буде далі розвиватися. Головне, щоб ніхто не висував Путіна на таку ж саму премію. Ну, це тому що це була... Це була б ганьба, да, да. Людина, яка розв'язала війну, щоб ще її висували на Нобелівську премію миру. Ну, знов таки, поки що про мир, на жаль, як багато українців мріють, про нормальний, справедливий мир. Да, поки що не йдеться, і думаю, що ми не дуже наблизились до цього миру. Навпаки, Росія посилює війну проти України. І Трамп, от що треба розуміти? Знову таки, цю тактику я розумію з нашого боку, але американцям треба доводити по всіх каналах. Зараз розпочалася активна переговорна робота, тут багато розмов про візит Єрмака в США, ну і там інші люди працюють з новою адміністрацією Трампа і не тільки. Але до них треба доводити. Головна проблема буде з росіянами. Тому що зараз ми бачимо, Путін іде шляхом ескалації війни. От якраз він зараз реалізує стратегію, він хоче отримати мир на своїх умовах і саме шляхом сили. І для того, щоб досягнути нормального, справедливого миру, США мають продемонструвати силу. На путінську силу треба відповісти силою США і, зокрема, підтримки сили України. Добре, трошки віджартуюсь з приводу Нобелівської премії миру, що щоб вона була не дискредитована і трошки відбілити, потрібно для початку у Обами її, напевно, забрати. Може, таку петицію хтось і зробить, а потім вже да. Бо що ж ми так Трампа ображаємо і даємо таку премію? Ні, яка... ми не ображаємо Трампа. Ні, ми Трампа не ображаємо. Це моя особиста думка. Можна буде номінувати Трампа на премію миру без питань, абсолютно, навіть закономірно, якщо йому вдасться завершити війну в Україні. Ось абсолютно. Тоді питань не буде. Пане Володимире, все ж таки в режимі дослідника, бо тут наша задача дати максимальну ясність глядачам щодо того, що відбувається, тим паче в ці хвилини ці заяви йдуть. І якщо читати от конкретно цю цитату і розбирати її, тут написано, що разом ми забезпечимо мир через силу та зробимо Америку і світ знову безпечними. Ще додам, що от план цього новопризначеного спецпредставника, він заключався, якщо дуже коротко, по-перше, в заморозці кордону по тій лінії, який він є. І як пишеться, що його план, який він представляв Трампу ще в липні, передбачає, що Україна отримає більше американської зброї, лише якщо погодиться на мирні переговори з Росією. США також попередять Росію, що якщо вона відмовиться від переговорів, Вашингтон посилить підтримку Києва. І тут, знаєте, якийсь такий вектор вимальовується зі знаком плюс для нас. Тому що чи не сигнал
це повідомлення, яке написав Трамп, про те, яку політику він розглядає першочергово, коли прийде. Ні, безумовно, це підтвердження тієї попередньої інформації, яка вже з'являлася з різних джерел. І я теж от неодноразово казав, що скоріше за все ідеї, які буде пропонувати Трамп, його команда для завершення війни в Україні, це домовленість про припинення бойових дій по лінії фронту. Але от в чому проблема зараз? І це теж треба доводити нашим американським партнерам, що на сьогодні нема стабільної лінії фронту. Ми ж бачимо, Росія намагається наступати, Росія тисне. І щоб домовитись про припинення, просто навіть про припинення бойових дій, от ця ідея, скоріше за все, буде базовою. Тут я абсолютно погоджуюсь, для мене це не є сенсацією. Але спочатку треба зупинити Путіна. І от тут потрібен якраз мир через силу. Потрібна сила Сполучених Штатів, тиск Сполучених Штатів на Росію. І дуже добре, мені здається, є певна співпраця. Поки що не по всіх питаннях, але я так дивлюсь, наприклад, от в питанні щодо дозволу бити західну далекобійну зброю по території РФ, ну, схоже, Трампа проінформували, і він свого табу, свого вето не наклав на це рішення Байдена. Ну, він і не може. Але, тим не менш, судячи по реакції людей з його команди, ну, вони це нормально сприйняли. Тому що, знов-таки, вони це розуміють і будуть використовувати як інструмент тиску на Росію. Щодо тієї інформації, яку ви процитували, теж нема нічого сенсаційного. Ці ідеї обговорюються ще з травня минулого року. Не минулого, з травня поточного року. Десь в травні, в перший раз з'явилася інформація, що радники Байдена радять йому, радники Трампа радять Дональду Трампу робити для припинення війни в Україні. Як тиснути і на Україну, і на Росію. З нашого боку нема і не буде заперечень проти переговорів як таких. Да, є для нас червоні лінії. Оце да. І я думаю, що ці червоні лінії, наприклад, ми не будемо, і треба про це попередити наших американських партнерів, ми не будемо погоджуватись на визнання окупованих територій російськими. Для нас це принципово неприйнятно. Да, ми можемо домовлятися про припинення бойових дій на суходолі, в повітрі, в морі, да, це можливо. Але без визнання окупованих територій російськими. Тому тиснути на нас нема сенсу. Ми готові до переговорів. А от чи готові до таких переговорів на таких умовах припинення бойових дій? Росія. Не впевнений. І тому те, що заявлено, що нова американська адміністрація буде в цьому випадку надавати нам більше зброї і таким чином тиснути на Росію, безумовно, це позитивна новина. Знов-таки, це не нова ідея, але те, що це підтверджується самим Трампом, це дуже важливо. Так що в цьому сенсі, на мій погляд, те, що Трамп зараз заявляє, дає нам трохи більше підстав для оптимізму. Не будемо забігати наперед, робити занадто оптимістичних висновків, але на даний випадок очевидно, що Трамп не стільки буде тиснути на нас, скільки на Росію. Примушувати до миру шляхом сили треба в першу чергу Росію. Так, і оця історія, яку ми з вами тут обговорюємо, ці бажання Трампа досягти миру через силу, вони дуже, знаєте, так вписуються якраз таки в останні події дозволів Україні бити по російській території. Хоча я розумію, офіційно це дозвіл начебто дав Байден, але враховуючи перехідний період, як сам сказав Трамп, такий легкий, класний, як тільки можна, то мені здається, оце більше схоже на почерк саме Трампа. Ні, ну це рішення Байдена, давайте тут будемо справедливими. У нас було багато критики на адресу поки що діючого президента США, 46-го президента США Джозефа Байдена, але останні його рішення, от ціла низка останніх рішень, безумовно є позитивними для України. Тут треба віддати належне. Добре. І тут я, до речі, згадаю, що наш президент Володимир Зеленський в жовтні, вже після презентації плану перемоги, ну це було ще й навіть наприкінці вересня, і в жовтні він казав про те, що він чекає від Джозефа Байдена сильних рішень.
Ну, трошки пізніше, ніж ми очікували, наприкінці листопада, але такі рішення почали з'являтися. І це добре, да. Але абсолютно згоден з вами. Дуже з високою вірогідністю, судячи по контексту інформаційних повідомлень, знов-таки, треба розуміти, якщо б Байден ухвалювали рішення, які принципово суперечили позиції Трампа, ну, і сам Трамп, і люди з його оточення почали б відразу агресивну атаку. Вони б відразу почали заперечувати, критикувати і так далі. Ми бачимо інакшу реакцію. Або її відсутність, або, скажімо так, ну, фактично непряме визнання, що це зроблено, ми не будемо заперечувати. Фактично це буде використовуватися наперед адміністрацією Трампа. Дехто навіть в американських засобах масової інформації робить висновок, що Байден зробив подарунок для Трампа, посилив його позиції на майбутніх переговорах з Путіним. Я не думаю, що це подарунок з боку Байдена. Я думаю, що це все ж таки ну, нормальна дія в інтересах США. Тому що от той дозвіл на використання західної далекобійної зброї проти Російської Федерації, проти її території, це реакція на використання північно-корейських військ проти України, плюс масовані ракетні обстріли української території. І це треба було зробити, треба було продемонструвати авторитети сили США. І це, в принципі, відповідає позиції Трампа, які постійно на цьому наголошує. І в цьому сенсі, да, є певний консенсус. Оце теж дуже добре. Ми завжди виступали і виступаємо за збереження двохпартійної підтримки України. І якщо от така підтримка проявляється в такій формі, ну, ми можемо це тільки вітати. Добре, з цим питанням розібралися. Також перед нашим ефіром була новина про те, що Сполучені Штати закликають Україну негайно знизити мобілізаційний вік до 18 років. Reuters із посиланням на американських чиновників. Ну, тут одразу виникає два питання. Вбачається, ну, так, знаєте, першочергово, як вкид. Хоча передумови для цього були, інформація спливала, що наші партнери хочуть до цього дійти. Але мені тут не сподобалася тональність в заголовку, начебто це такий глобальний тиск по цьому питанню. І все. Чи є у наших партнерів саме така тональність в цьому питанні? Чи це звучить радше як питання або навіть прохання? Ну, по-перше, це інформація в засобах масової інформації. Вибачте за тавтологію. Бас-медіа про це повідомляють. При всій повазі до агентства Reuters, це дуже поважна інформаційна агенція, але в даному випадку у них на першому плані суто інформаційний інтерес. Вони взяли думку анонімного джерела. Якщо на нас тиснуть, от якщо використовувати саме цей термін, тиск на Україну, то я можу вам сказати, за власним досвідом, і це дуже легко перевірити насправді, коли на нас західні партнери починають тиснути, вони це роблять публічно. Коли у нас були проблеми ще там за минулого президента, ну, коли не, скажімо так, не впроваджували своєчасно антикорупційне законодавство, збиралися посли Великої Сімки і робили заяви, що треба ухвалити, наприклад, необхідну версію закону про антикорупційний суд. І не відразу, але ухвалили. Оце був тиск. Тиск, реальний тиск по антикорупційному законодавству. Ну, скажімо так, можна називати це тиском, а можна називати вимогами в рамках європейської інтеграції, коли в процесі переговорів про наше просування шляхом європейської інтеграції наші партнери з ЄС, Європейська комісія, висуває нам конкретні вимоги, що нам треба зробити для того, щоб розпочалися переговори про вступ України до ЄС. От було 7 конкретних пунктів. Кожен пункт теж, до речі, мав своє наповнення, там теж були свої підпункти. Ну, можна це називати просто вимогами, а можна називати тиском. Але публічно це робилося, офіційно. А коли я чую про чутки, про те, що якийсь чиновник щось сказав, неофіційні розмови, ну, я б сказав так, знов за досвідом, за інформацією від наших і офіційних осіб, які беруть участь в переговорах з США, як правило, йдеться про поради. Вони можуть бути такими більш наполегливими, можливо, іноді емоційними, але порадами. Це не є офіційною позицією. Офіційна позиція США
вона оприлюднюється публічно. Ну, крім питань, які є предметом секретності, звичайно. Тому в даному випадку це ж не перша така інформація. Не тільки Reuters і деякі інші західні видання про це писали. Я думаю, що ця тема обговорюється. Ну, це пов'язано, безумовно, з проблемою мобілізації, з тим, що в Україні не вистачає, на жаль, особового складу для протистояння російському наступу. Зараз це для нас дуже актуальна проблема. Але це одночасно і внутрішня дискусія. Навіть наш президент відреагував на цю тему, коли виступав з посланням до Верховної Ради, коли презентував внутрішній план стійкості, він теж відреагував на цю дискусію. І він намагається, як президент України, саме як президент України, він намагається знайти оптимальний баланс інтересів, внутрішніх інтересів. З одного боку, інтерес мобілізації, посилення нашого війська, з іншого боку, інтереси внутрішньої стабільності, інтереси демографічні. Тому на даний момент поки рішення таке. А поради з боку наших партнерів можуть бути, але точно не йдеться про якийсь офіційний тиск з боку США. В режимі розвіювання тиску у нас, правда, залишається дуже мало часу, але декілька слів від вас хотів би почути. Також одне з видань, Washington Post, пише, що у Білому домі визнали, що протягом найближчих місяців Україні можуть примусити, до перемовин з Росією і відмови від територій. Як частина суспільства, читаю ці заголовки, розумію, як люди сприймають ці заголовки, і аби трохи знизити оці панічні настрої, хотілося б також ваш коментар. Ну, коментар дуже простий. Знов таки, не йдеться про примус. І я вже сказав, українське керівництво і сам президент Зеленський каже, що ми не проти переговорів, але переговорів, в яких будуть враховуватись українські інтереси, українські позиції. І ми офіційно, публічно говоримо, ми не проти переговорів. Так що тут нема проблем. Не треба нас примушувати. От я думаю, що треба буде примушувати до нормальних, справедливих переговорів, паритетних переговорів, не нас, а Росію. Це перша ремарка. Друга, щодо території, відмови від території. От сам термін, який дуже часто з'являється в західних виданнях, ну, я вам скажу, на жаль, це не зовсім коректна, не зовсім, я б сказав, і не зовсім етична, і не зовсім професійна позиція. Чому? Тому що тут треба уточнювати, конкретизувати. А що саме мається на увазі? Одна річ, коли йдеться, наприклад, про домовленості про припинення бойових дій. Таке можливо. Поки що Україна ставиться до того теж достатньо критично, але це не виключається. Такі домовленості можливі. Але це не означає відмову від території. Да, частина території може залишитись під тимчасовою окупацією Росії. Да, таке можливо. Ну, я наведу конкретний приклад. От коли я чую, що домовленості про припинення бойових дій – це відмова від території. Неправильно про це казати. І це шкідливо навіть з точки зору наших інтересів. Я наведу конкретний приклад, як контраргумент наводжу. Ми 10 років не контролюємо Крим. Ми що, відмовились від Криму чи від Донбасу, який окупований Росією, значна частина Донбасу, з 2014 року? Ні, ми не відмовились від Донбасу. Тому домовленості про припинення вогню не означає відмову від території. І я вже сказав і повторюю, принципова позиція української влади на майбутніх переговорах має бути такою. Ми не будемо визнавати, навіть якщо буде припинення вогню, не будемо визнавати статус окупованих територій як російських. Не будемо. Це для нас червона лінія. Пане Володимире, з вами цікаво. Спасибі за ваш час, за ваші відповіді і бажаю тихої, спокійної ночі. Ну, всім нам, тихої, спокійної ночі, навзаєм. Спасибі, спасибі. Володимир Фасенко, політолог, долучався до нашого ефіру. Друзі, так ми провели цей час в розмовах, важливих розмовах визначення того, в якій точці ми знаходимося саме сьогодні і куди прямуємо далі. Я вам дякую, що ви обираєте 24 канал. Нагадую, в студії працює Владислав Новіков, а поза кадром працює вся наша команда. Бажаємо і вам тихої та спокійної ночі.